Накладання турнікетів – це навичка, яка необхідна всім українцям у наші буремні часи. Що важливо знати про турнікети? Це річ, в якій ви маєте бути 100% впевнені. Саме тому дуже важливо використовувати сертифіковані, рекомендовані комітетом TC3 турнікети. Це можуть бути турнікети КЕТ 6 або 7 покоління, це можуть бути турнікети СОФТ, це можуть бути турнікети СЕМІКСТІ, а також турнікети СІЧ українського виробника. Ще що важливо пам'ятати, недостатньо подивитися відео на Ютубі чи пройти курс тактичної медицини, один раз накласти турнікет для того, щоб ефективно, швидко і якісно накладати турнікети собі чи комусь, хто поранений. Потрібно постійно відпрацьовувати накладання турнікета для того, щоб довести цю навичку до автоматизму, для того, щоб в постановці турнікету брали участь тільки ваші руки і не брала участь ваша голова. Постановка турнікету на кінцівку. Існує два способи його відкривання для того, щоб поставити його на руку. І перший – це улюблений американських інструкторів. Ось таким от чином, ось таким рибком ми відкриваємо турнікет. Я особисто його не дуже люблю, тому що в стресовій ситуації дрібна моторика втрачається. І при спробі ось таким чином відкрити турнікет, він може вилетіти вам з руки, відлетіти на пару метрів, і ви вже не встигнете поставити собі турнікет, а ще буде дуже обідно, якщо він у вас один і кудись відлетів далеко. Я особисто наполягаю на ось такому способі відкривання турнікету. Кінцівка у вас не функціональна, тому ви її в щось собі впираєте, щоб протягнути петельку. Закидуєте турнікет максимально високо, перед тим перевіряєте кишені на наявність там посторонніх предметів. Це дуже важливо, тому що будь-які посторонні предмети між турнікетом і кінцівкою спричинять до нерівномірного тиску. Ви заклеюєте турнікет до самого кінця і починаєте крутити вороток. Вороток ви крутите до того часу, поки не буде зупинена кровотеча. Крутите, поки крутиться. Ніяких 2-3 проворотів, ви крутите до повної зупинки кровотечі. Це не надто приємна процедура. Обов'язково перевіряйте пульс на периферії. Якщо пульс відсутній, турнікет поставлений ефективно. В мене пульсу немає. Після цього ви залишки липкої стрічки протягуєте і робите ось таку от петельку навколо воротка. Протягуєте її між S-подібний фіксатор і заклеюєте язичок тайм. В зоні під вогнем час накладання турнікету не пишеться, ви просто його затягнули, зафіксували. Таким чином він вам нікуди не розклеїться, ніхто його не зачіпить, він надійно зафіксований і буде якісно зупиняти критичну кровотечу. Бачите, зразу видно різницю між моїми кінцівками, видно, що притік крові призупинено, рука зразу стає холодна, міняє колір, пульс на периферії відсутній. Постановка турнікету на ногу – це дещо складніше завдання, ніж постановка на руку, хоча здавалося б. Я нагадую, що в зоні під вогнем ми не можемо дозволити собі сісти для того, щоб поставити турнікет. Накладання турнікету на нижні кінцівки в зоні під вогнем ми відпрацьовуємо з положення лежачі. Ось таким от чином нам дотягнутися поставити турнікет максимально незручно. Саме тому ми використовуємо свої руки, які у нас, слава Богу, функціональні. Беремо руку і підтягуємо собі кінцівку за штанину. Підтягнули. І нам все ще незручно, нам незручно піднімати голову, ми не можемо дотягнутися нормально, на нас ціла купа всякого спорядження, тому ми перевертаємось. Ми перевернулися, ще підтягнули собі кінцівку, розкладаємо турнікет. Розклали турнікет і протягуємо його під ногу. Перед затягуванням обов'язково перевіряємо кишені на наявність там всякого барахла. Протягуємо. І знову ж таки нагадую, що перша затяжка має бути максимально тугою, а стропу ми проклеїмо по всій довжині клейкої стрічки. Проклеїли і тоді закручуємо. Тут нам простіше, тому що можна використовувати дві руки. І крутимо вороток, поки крутиться, до повної зупинки кровотечі. Це буде боляче, бляха, це буде неприємно, але якщо вороток ще крутиться, ми його крутимо. Фіксуємо безподібний фіксатор,
заклеюємо язичок тайм і залишаємося в стабільно боковому положенні. Спереду нас захищає броня, ззаду нас захищає броня. Таке положення дозволяє забезпечити прохідність дихальних шляхів, якщо ми раптом втратимо свідомість від крововтрати. Лежимо, чекаємо допомоги, чекаємо компотмедиків, побратимів чи рятувальників у цивільному місці. Та й таке.